Український інститут модерного мистецтва у Чикаго є платформою, яка у часи російської війни в Україні активно пропагує виставки в їх національно-історичному аспекті. 17 березня тут відкрилася виставка плакатного живопису Йоханнеса Петровського Штерна. One of the individuals to whom I have to thank, and I did not in my presentation, is Jesus. Well, yes, I need to say Jesus, thank you. Christianity provided me with enormous amount of visual imagery that I'm using daily. Шанувальники сучасного мистецтва мають нагоду познайомитись з роботами українського художника, історика, обдарованого багатогранним інтелектуальним інструментарієм. Виставка резонує станом душі країни. У червоне-чорне тло полотен, вкраплено білий колір. Як відомо, ним позначають початок, можливість наново прочитати історію, осмислити, пережити. Художник Петровський Штерн цього разу виступає як документаліст, наводячи фокус на найважливіші події, які відбуваються зараз і які вдалося пережити українцям, євреям, полякам під небом Старої Європи. Відкрила виставку президент Українського інституту модерного мистецтва Мотря Мельник. Вона подякувала художникові за довголітню співпрацю та активну громадянську позицію. Про життєвий шлях Йоханнеса Петровського Штерна і досягнення в царині науки присутні почули у виступі Марти Фаріон, президентки Києво-Могилянської фундації. Вільний від штампів і стереотипів, феноменально розкутий, професор говорив про людське життя загалом, про українську-ізраїльську дійсність, пов'язану з руйнівним впливом війни на країни, про історичний геноцид на тлі геноциду нового. Очевидним є одне – війна впливає на усіх, кого воно торкається без винятку. Запрошуємо відвідати виставку, яка триватиме до 7 квітня. Вона є спільним проєктом співпраці Фундації Києво-Могилянської академії та Українського інституту модерного мистецтва.